Кримсько-татарська латинською графікою. Урядовий комітет підтримав проєкт постанови, яка передбачає затвердження латинки для алфавіту корінного народу Криму. За словами очільника Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексія Резнікова, остаточне рішення щодо переходу кримсько-татарської мови на латинку найближчим часом ухвалить уряд. Запропонований варіант алфавіту складається з 31 літери. В основі проєкту рішення Курултаю кримсько-татарського народу 1991 року. До того ж, додав Резніков, латинська графіка дозволяє краще інтегруватися до цифрових платформ та ефективніше використовувати можливості, які надає інтернет. Він запевняє, що після переходу інтерес до кримсько-татарської мови зростатиме і серед українців. Ми зробили важливий крок, щоб створити кращі умови для збереження і розвитку кримсько-татарської мови. Це складова системної роботи, яка розпочалася минулого року. Кримсько-татарський народ 30 років тому вирішив змінити графіку алфавіту, оскільки латинка краще відповідає фонетиці тюркських мов. В умовах окупації, коли зараз немає зв'язку такого відкритого з окупованою територією, мова – це теж один з інструментів побудування комунікації. Латиниця, як графіка, вона більш точніше передає особливості фонетичної системи кримсько-татарської мови. Те, що ми не можемо зображати, передавати в кирилічній графіці, це можна зробити в латиниці. Це по-перше. І по-друге, латиниця – це такий, знаєте, умовний ключ до іншого тюркомовного світу. Тому що більшість країн тюркського світу, вони використовують латиницю. Тому, якщо ми будемо створювати свої інтелектуальні продукти, свої твори, книги, монографії, роботи на латиниці, вони будуть більш легко використовуватися в тюркському світі.